У Львові трамвай збив жінку посеред білого дня. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 27 травня приблизно о 10 ранку поблизу вулиць перехрестя вулиць Замарстинівська, Гайдамацька. Потерпілу ушпиталили. За кермом міського трамвая, що курсував маршрутом номер 9, була 51-річна жителька Яворівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водійка трамваю скоїла наїзд на пішохода, 79-річну львів'янку, яка переходила дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Жінка внаслідок дорожньо-транспортної пригоди отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Наразі всі обставини ДТП ще встановлюють. Від ступеня тілесних ушкоджень жінки-пішохода залежатиме, яку відповідальність нестиме водійка – адміністративну чи кримінальну.